Проблеми з багажем, нескінчені черги та скасовані рейси. Цього літа таке в європейських аеропортах стало звичним. Намагаємося вилетіти додому до Данії, та рейс скасували. Що ж спричинило катастрофу у сфері подорожей? Насамперед, це страйки працівників і нестача фахівців. Через це авіакомпанії вже скасували тисячі рейсів. Працівники вимагають поліпшити умови роботи і значно збільшити зарплату. На це вони пішли через масові звільнення і урізання виплат за час пандемії. У липні працівники іспанського представництва Ryanair кілька днів протестували. Це спричинило хаос у багатьох аеропортах. А профспілка пілотів Люфтганза вимагає цього року підвищити зарплати на 5,5% і почати автоматично компенсувати інфляцію. Німецькі авіалінії 27 липня вимушено скасували понад 1000 рейсів, коли персонал вийшов на страйк. А в червні Norwegianeir через страйки мусила підвищити пілотам зарплати на 3,7%. Експерти кажуть, що авіакомпанії це роблять, щоб зовсім не втратити критично важливих працівників. Великі аеропорти, зокрема Хітроу в Лондоні та Схіпхол в Амстердамі, запровадили обмеження на пасажиропотік. Це призвело до того, що до середини серпня British Airways припинила продавати квитки на деякі популярні напрямки, зокрема Париж, Мілан та Амстердам. Аеропорти й авіакомпанії намагаються найняти більше працівників – від пілотів і вантажників до співробітників Служби безпеки та прикордонного контролю. Багато хто з них звільнився під час локдаунів. Так, в амстердамському Схіпхолі працює на 10 тисяч осіб менше, ніж до пандемії. Паризьким аеропортам Орлі та Шарль-де-Голь необхідно заповнити 4 тисячі вакансій, здебільшого у сфері безпеки, технічного обслуговування і роздрібної торгівлі. Керівники галузі кажуть, що на ці місця важко знайти працівників, бо це низькооплачувані посади, які передбачають фізичне навантаження. Навчання нових співробітників зазвичай триває місяці.